не дочекалися у лютому 2014 року своєї весни, сотня героїв, які зараз вже герої, небесна сотня, хлопці і дівчата, які віддали своє життя за свободу і незалежність України, хотіли, щоб наша країна була вільна, щаслива, щоб в ній росли здорові, мудрі, талановиті діти, щоб ми не покидали рідну землю в пошуках кращої долі, а свій талант використовували в рідній Україні. Вони загинули, але світла, щира пам'ять про них залишилася в наших серцях. У лютому 2014 року разом з поетом Богданом Пісним ми написали пісню про свято Небесній Сотні і назвали її «Ангели Майдану». Хай вічна пам'ять.
країна пам'ятає. Слава Україні! Дякую за світлу, добру, людську пам'ять за героями Небесної Сотні і тисячами наших українських вояків, які віддали своє життя на сході України, захищаючи нашу рідну Україну.